Ми вдячні нашим партнерам Сполученим Штатам за програму санкцій, які стосуються і в цілому російської агресії. І сподіваємося, що ці санкції будуть поглиблюватись і розширюватись до того моменту, поки агресор не змінить свою поведінку. Якщо говорити про конкретні санкції, то стосовно Північного потоку 2, який Сполучені Штати досить активно заявили свою позицію про те, що це не просто погана угода, а це угода, яка несе ризик безпеці Європи і України. Ми очікуємо якраз найближчим часом в цьому місяці чергову доповідь щодо санкцій, які доповідь в Конгресі, щодо санкцій, які накладені на компанії та судна, які залучені до цього проєкту. Наша позиція як України тут однозначна. Північний потік-2 не повинен бути добудований. І ми вдячні нашим партнерам за таку постійну активну увагу до цього процесу. І насправді якраз посольство дуже активно долучено до цього процесу. Ми постійно працюємо з нашими колегами тут, передаючи їм інформацію, списки тих компаній, які, на жаль, беруть участь поки що в цьому будівництві Північного потоку-2.